З посиланням на закон України на машинобудівний підрозділ енергодарського підприємства «Енергоатом» «Атоменергомаш» подали позов до суду. Справу ініціювала місцева прокуратура та державна екоінспекція. Виявилося, що підприємство впродовж року забруднювало атмосферу оксидом вуглецю, діоксидом азоту, ангідридом сірчистим та іншими елементами, не маючи відповідних дозволів. Сума завданої шкоди в довкіллю оцінюється у 237 тисяч гривень.